Телеканал КРТ представляє. В том, что нуждался ли Гитлер в каких-то манипулятивных подходах, провокационных, для того, чтобы реализовывать свои планы. Да, конечно, не нуждался. Любой план нуждается в подготовке соответствующей манипулятивной. Но ему не надо было делать какую-то частности, какие-то там поджоги, хотя был Рейхстаг, но он не очень, так сказать, существенно. Самое главное, манипуляцию Гитлер сделал с самого начала. Он и поменял немецкий исторический миф. А ведь исторический миф – это самая базовая манипуляция, которая сначала делается с народом для того, чтобы расчеловечить потенциального базовый противника. Миф, это базовый миф. Государство не может без исторического мифа развиваться. И если ему его поменять, то можно 100% вычислить, чем это закончится. Вот то, что произошло в Украине. Чи діє зараз, от такі діють принципи пропаганди за Геббельсом? Геббельс был, безусловно, талантливый пропагандист и нашел очень много различных приемов, которые действуют сегодня, они развиваются все больше и больше, поэтому вкладывал в науку, если так взять чистую науку, просто очень серьезный, но нельзя его переоценивать. Почему ее эффективность была пропаганды Геббельса? Да потому что он опирался на уже существующий исторический миф, который был сформирован Гитлером, да? О том, что он создал расовую теорию, создал иерархию наций, как он себя видел, вот на этой пирамиде поставил высшую расу, арийскую, немецкую, и создал всех остальных. Если там были расы, которые подлежали уничтожению, расы, которые подлежали там превращению в рабов, и сверху должна стоять это. И вот достаточно одной единственного манипулятивного мифа исторического для того, чтобы можно было просчитать всю поведение системы в целом. Вот когда в Украине поменяли исторический миф в 90-м году, или в 88-90 году, и заменили, так сказать, исторический миф существующий это, то можно с вероятностью, было еще тогда, и мы тогда в свое время это сделали, да, все это рассчитали, просчитали, сейчас это все вылазит, что о том, что на самом деле, значит, тогда возникает вероятный противник, расчеловечение и так дальше, потому что, когда какой у нас был исторический миф? О том, что Киевская Русь, это была колыбель трех братних народов, да, Россия, Украина, Белоруссия, да, все это нам с детства в школе рассказывали. Когда поменялись исторический миф, замена одного базового постулата, она привела к тем последствиям, которые мы имеем сегодня. И можно и в экономике, и в политике, и так дальше. Исторический миф – это главное. Достаточно поменяйте в любого народа исторический миф, вы просчитаете конечную точку его движения через 10, 15, 20 лет. Так закінчить, будь ласка, я з вашого дозволу питання в унісон. А історичний миф в Росії який? Історичний міф в Росії – це імперська велич нації. Русский мир. А він помінявся з часів? От ви сказали, з наукової точки зору, я це сприймаю, Україна поміняла, ставши незалежною, поміняла історичний міф. Так? Так. До цього міфу взагалі України не було. Правильно я розумію? Ні, був... Вона була в складова Радянського Союзу. Був історичний міф, навчили в школі, вас чому ну, вчили. Ну, не так? УССР, так, це міф був. Це був міф Радянського Союзу, складовою якої була Україна. На сьогодні ви правильно визначили, який історичний міф на сьогодні в Україні. Міф – це непогане слово в даному випадку. Ну, правильно це розумію? Наукове слово. Наукове слово. Який історичний міф на сьогодні в Росії і який був в Радянському Союзі? Такий і залишився, я правильно розумію? Ні, міф історичний Радянського Союзу був трошки інший. Я взагалі, якщо брати взагалі Росію як історичну націю, як імперію, в неї міф завжди був однаковий. Да? Тобто він спирається на ментальність. Тобто історичний міф – це велич Російської імперії. Вона не може існувати без цього історичного міфу. Просто не імперія, історичний міф. Ні, імперія, так. Да. Це треба розуміти. До цього треба ставитися абсолютно адекватно. Ми бачимо, що до цього всі, що думаєте, Лукашенко не знає, що таке історичний міф Росії. А Назарбаєв не знає, а всі інші знають. Всі інші розуміють видаючися прекрасно. Видаючися великі і трагічні приміри маніпуляцій. Та от як ми почали так з Геббельса, це звичайно трагічний, надзвичайно трагічний. Якщо можна, я продовжу теж на розвиток цієї теми і те, що колеги підняли. На чому ґрунтувався базовий міф Російської імперії? Самодержавія, православ'я, народ. Що помінялось зараз? Нічого. Неоміф. Значить, тому що вже царя нема, але є вічний президент. От зараз вони обговорюють, щоб поміняти конституцію, що Путіна можна вічно переобирати. До речі, я доповню вас, що в Сполучених Штатах абсолютно ідентичний історичний міф. Абсолютно ідентичний російський. А США – це імперія. Імперія США. В неї історичний міф взагалі записаний. Ну, я працював з відповідних органів, ми вивчали стратегії національних безпеки всіх країн і порівнювали, щоб в Україні взяти найкраще. Ви абсолютно праві. В Америці написано перше
в тому, що основна мета Америки – це світове домінування. Так. Панування. Так? Тобто, і нав'язування американських цінностей. Американських цінностей, хоча, ну як от афганцям нав'язати американські цінності. Тільки вбивством, тільки силою, тільки зброєю і так далі. Тобто ніяких інших. І в Геббельсом в США працює Голлівуд, я додав би вам. Повернуся до цього, що це саме найбільша маніпуляція, яку дійснює там на світовій арені, це конкуренція між історичними міфами і їх заміна. От ви, заміняючи історичні міфи або їх вивчаєте, можете зробити прогноз розвитку ситуації. Але наш міф найкращий, ми переможемо.